Пане Максиме, які маєте новини звідти, там, де ви перебуваєте, якщо можете розказати, де в нашому етері, то будь ласка. На Авдіївському напрямку, на жаль, якихось таких позитивних ранкових новин немає, чи вечірніх, чи нічних. На Авдіївському напрямку все залишається достатньо складно, достатньо критично, але контрольовано тими бригадами, які обороняють Авдіївку і по флангах, і саме місто. Важка героїчна і дійсно важка праця бійців Сили оборони стримують ці наступальні дії. Кацапні, москальня обстрілює місто, позиції, завод з всіх видів озброєння РСЗВ, звичайно, застосовує авіацію, застосовує так звані КАБи, застосовує ракети типу Х. Тобто достатньо гаряче, достатньо непросто. Як завжди, є загиблі серед цивільних, тобто москальня продовжує вбивати. Я тут почав, власне, з Reuters про новини про те, що долар вже коштує більше 100 рублів в Росії. А Reuters також ще от опублікувало велику статтю, теж сьогоднішню, свіжу, яка називається «Вони є просто м'ясо». Росія, власне, розводить на позиції оці заградотряди, а також каральні, так називають, Штрафбатальйони. От про що пише Reuters, про те, що Росія почала застосовувати практику так званих штрафбатів. Це відлуння ще сталінської практики, тобто це сотні людей, які от залучаються в ті шторм, та оті батальйони. І про те, що там цих людей просто трактують як звичайне м'ясо для смерті. І ви, напевно, з тим стикаєтеся також у своїй практиці. Як надовго росіян ще вистачить от на ці м'ясні штурми? Ви знаєте, є дійсно м'ясо, яке пускають на обої. Це, скажімо так, низькі слої суспільного розподілу в Російській Федерації, в Московії. Це можуть бути примусово мобілізовані українці, до речі, як на ТОТ, на тимчасово окупованих територіях, де вони пройшли примусову мобілізацію. Це можуть бути так звані чмоні і інші, там, п'яне бидло якесь з глубинки. Це можуть бути малі народи Російської Федерації. Але я хочу застерегти всіх, і ті, що зі мною на фронті, це добре бачать, що російська армія не повністю з них складається. Це лише певний прошарик, який пускає дійсно на м'ясо. Але в російській армії достатня кількість звичайних бійців, і бійців професійних, і бійців, які вчаться, які ростуть, і офіцерів, які змінюють тактику, які застосовують, які постійно вдосконалюються і так далі. Тому оце дуже небезпечно, коли засоби масової інформації і взагалі все суспільство, щоб взяти якийсь образ, щоб поржать, взяли там чмуню, ще когось, і якось асоціюють це з всією російською армією. Це дуже непогано і дуже небезпечно. І це виникає певне непорозуміння між нами, захисниками, і між суспільством, яке не розуміє, чому так наступ повільно йде, що ми так довго обороняємося. На жаль, такий образ, які змалювали засоби масової інформації, породжує проблеми 15-16 року, коли теж після початку так званого АТО почались такі питання, що там робимо, що так довго, що так захищаємося, а що не забираємо і так далі. Тому я вже не на першому ефірі прошу і застерігаю журналістів відходити від цього образу. Ворог має величезну кількість озброєння, ворог має величезну кількість професійних підрозділів, і тому нам важко. Це не є просто якийсь ворог, це не є якісь зулуси, вибачте, не хочу вразити зулусів. Звичайно, є там той образ, який дуже культивує наше суспільство, але він не повний. Це лише частинка цієї збройної армади, яка прийшла на нашу землю. Тому є і Штормзет, є і Вагнер, є всі, є інтернаціонали, є іноземці, є малі народи, і є, звичайно, мобілізовані. Тому і є, звичайно, українці, які примусово мобілізовані на ТОТ, які якраз в 100% мобілізації
саме виступають у ролі м'яса. Тому я от хочу всім тим, які там щось надіються, живуть в рожевих своїх слониках чи там єдинорогах, що коли прийде Росія, вона зробить ту саму мобілізацію на будь-якій території, яку вона захопить, причому примусово, і все місцеве примусово мобілізоване населення буде от тим же ж м'ясом, з якого теж саме населення намагається сміятися. Ну, я думаю, що інформація, матеріал від Reuters, міжнародної інформаційної агенції, вона спрямована, власне, на закордонну аудиторію, щоб вона побачила, яке ставлення Росії своєї армії. Але, пане Максиме, ви кажете, що ви звертаєтеся до медіа. Чи ви звертаєтеся до єдиного маратону? Тому що це там якраз культивувалося ось таке, що от в Росії, вона друга армія в світі після української і так далі. Бачите, ми в цьому етері вже скільки? Вже фактично два роки скоро буде. І це маратон, який триває так само. І це означає, що... Ну, я теж відчуваю певну провину, коли ви це кажете. І, звичайно, всі медійники, всі, хто складають цю інформаційну картину для українців, так чи інакше, ці провини частинку несуть. Ми всі розуміємо, що треба було просто підняти трошки наш дух на самому початку, коли був шок і вторгнення. Особливо для тих, хто не чекав, що війна станеться. Таки було дуже багато, більшість, напевно. Але тим, хоча були дуже чіткі попередження. Але просто для нас теж важливо розібратися, звідки є джерело цієї інформації. Чи несуть, наприклад, політики і державні службовці, офіційні особи, напівофіційні особи, за те, що цей наратив, в принципі, був з самого початку запроваджений. Чи він є небезпечним, на вашу думку, для військових, зокрема, і взагалі для України? Давайте я ваше запитання поділю на три. Перше, щодо того, що дійсно на початку війни, ви правильно сказали, що цей наратив, можливо, був дійсно корисний, щоб підняти дух, щоб якось так зменшити страх тих, хто був не готовий, щоб вони не боялися, скажімо, навіть, скажімо так, сакрально піднімали в собі дух бійця. Але це було на початку війни. На початку війни і Арестович був, вибачте, корисний. Але зараз, ну, вже не початок війни, як мінімум на 9 років, і повномасштабно вже другий, тому треба трошки змінити наративи. Щодо політиків, чиновників, дозвольте, це питання не до мене. Щодо єдиного марафону, якщо я маю ефір на єдиному марафоні, я кажу те саме і їм, що це дуже небезпечно. Щодо того, скажімо, які мають бути відбутися зміни, та ми не повинні культивувати до них страх, але ми їх ненавидимо. І все, але ми повинні їх недооцінювати. Якщо ми почнемо недооцінювати ворога, це дуже-дуже небезпечно. І якщо ми далі будемо культивувати цей образ чмуні, відбудеться дійсно величезний розрив між нами, захисниками, і між суспільством. Тому що відбудеться чітке непорозуміння. Суспільство буде нас запитувати, а що ви там вже два роки воюєте? А чого ви цих чмунь не можете вигнати? Розумієте? А нас це буде надзвичайно дратувати, це буде певні конфлікти. Ми не боїмося москальні і ніколи її не боялися. Ми впевнено дивимося в очі ворогу і бажано мертвому ворогу. Але можу сказувати, що цей ворог якийсь такий слабенький, що ми прямо одним із інчиком його жили, це ні, це важка, величезна праця, і я би замість того, щоб культивувати образ слабкого ворога, я би ще більше акцентував на тому, що треба культивувати образ сильного захисника. Це величезна праця, як би ми хотіли, героїчна праця, ще й дуже смертельно ризикована. Тому я надіюся, я відповів на ваше запитання.